Йоу, згадайте той час, коли ми запускали Battlefield суто заради того, щоб розносити стіни з РПГ, стрибати з винищувачів без парашута і просто ловити чистий адреналін. Це була просто епічна гра. Танки, вибухи, американці проти росіян, крики в Дискорді і хаос, розвага на вечір, так? Я пам'ятаю, навіть у мене був диск з цією грою, і навіть не з однією її частиною. А тепер стоп, зупиніться на секунду, тому що це не та рубрика, де ми хвалимо ігри. Тепер настав момент, коли ти вмикаєш ці старі ігри, і твій мозок плавиться, бо сюжети, які ми проходили під чіпси та живчик років 10 тому, раптом перестали виглядати так, як голлівудська вигадка. Вони виглядають так, ніби сценаристи Дайса підглядали у майбутнє. Сьогодні ми не будемо займатися банальними оглядами. Ми поговоримо про те, як Battlefield роками, крок за кроком, малювала картину світу, що котиться під три чорти. Світу, де агресивні режими, інформаційні операції та навіть гібридні війни та імперська шизофренія стають нормою. Пристібайтеся, зараз ми розберемо, чому Battlefield – це не просто шутер, а наймоторошніший пророк сучасної геополітики. Стебе лайк, підписки та поїхали. Давайте одразу проведемо межу. Коли ми говоримо про пророцтва в іграх, усі зазвичай згадують Call of Duty та наш минулий ролик, мій минулий ролик, який ви якимось чудом занесли аж на 10 тисяч переглядів. Після того, як подивитесь цей ролик, обов'язково подивіться і той відос, якщо ще не бачили. Так от, Call of Duty – це попкорновий блокбастер. Це історія про супергероїв у тактичному спорядженні. Ви капітан Прайс, ви ковзаєте по підлозі, робите 3 сальто, викликаєте ядерний удар і рятуєте світ за 5 секунд до кінця таймера. Це круто, да, це весело, але це Голлівуд. А ось Battlefield, Battlefield завжди дихала іншим повітрям. Тут немає супергероїв, тут війна показана як катастрофа системного масштабу. У Battlefield ти просто гвинтик у м'ясорубці, і логіка конфлікту тут будується не навколо одного злого терориста, як Call of Duty, який вкрав валізу з кодами. Вона будується навколо зіткнення величезних державних машин, навколо інституційного хаосу. Frostbite – це ж не просто технологія руйнування стін, це метафора. Гра буквально показувала, коли починається велика війна, звичний світ руйнується до фундаменту, не залишаючи безпечних зон. Дайси ловили саму суть мілітаризму. Якщо держава накопичує забагато зброї та імперських амбіцій, вона обов'язково рано чи пізно почне шукати, куди це все вистрілити. І Battlefield показувала не романтику перемоги, а брудний, безжальний макроконфлікт, де геополітика ламає життя мільйонам невинних людей. Переносимося у 2011 рік. Виходить Battlefield 3. Що ми там бачили? Конфлікт на Близькому Сході, операції в Ірані, усе зав'язано на терористичному угрупуванні СВК, ПЛР, які, стандартний набір для шутера тих років, скажете ви. Ой-ой-ой. Да, але ви знаєте, що найбільший прикол ховається завжди в деталях. За лаштунками цього хаосу стоять не просто абстрактні бойовики, а російські оперативники та зброярі. Соломон, Кафаров і, звісно, ГРУ. Пам'ятаєте Дмитра Маяковського? Діму, ГРУшника, за якого ми граємо, нашого головного героя, по суті. Гляньте, як тонко Дайс тоді намалювали картину. Вони показали концепт гібридної війни ще до того, як цей термін почали крутити на кожному телеканалі. Росія в сюжеті BF3 не діє відкрито з перших хвилин. Вона діє через проксі сили. Вона постачає зброю, фінансує радикалів, дестабілізує регіони чужими руками, залишаючись при цьому у тіні. А коли ситуація вибухає і в Парижі детонує ядерний заряд, кого звинувачують? Росію. Іронія в тому, що Діма єдиний, хто намагався це зупинити, по суті, під вашим керівництвом. Але репутація його держави настільки однозначна була ще тоді, що ніхто на Заході навіть не намагається розбиратися. Сьогодні цей сюжет виглядає тривожно, бо він дійсно показує головне. Світ BF3 – це простір, де міжнародне право вже не працює, де спецслужби влаштовують провокації, а за кожним локальним конфліктом терчать вуха великої держави, яка грає в двохкрокіровочку. Це атмосфера глобальної параної, де довіри більше немає і не може бути. Ви думали, що інтернет завжди був таким швидким і зручним? Як би не так. Уявіть, ви студент у 2011-му. У вас лише старий ноутбук, купа боргів і мрія вирватися з гуртожитку в реальний успіх. Саме з цього починається SEO or Die. Це не просто гра, це ваш особистий тренажер успіху в інтернет-індустрії. Ви пройдете шлях від перших копійок на сумнівних текстах до масштабних проєктів, де кожна помилка – це мінус бюджет, а кожна перемога – це крок до крутого життя. Цікаво, чи змогли б ви взагалі вижити в інтернеті, де все тільки починалося? Давайте перевіримо. Демка вже є в Стімі. Додавайте гру у вішліст в Стімі прямо зараз, щоб не пропустити реліз. Посилання залишу в описі на гру, тому переходіть. І станьте легендою інтернету, поки це не зробив хтось інший. А тепер перлина нашої колекції. 2013 рік. Battlefield 4. На мою думку, це вершина геополітичного реалізму в серії. Мені було скільки там, я не знаю, 7 років, мабуть, 8. Я був класником, мабуть. Але сам факт того, що сюжет тут робить фінт вухами. У Китаї відбувається військовий переворот. Адмірал Чанг скидає законний уряд, заявляє, що американці
винні типу у всіх гріхах і всіх бідах, і звісно починає мобілізацію. І що робить Росія в грі? Вона миттєво укладає союз із бунтівним генералом і рухає свої війська. Ви розумієте, яку модель світу збудували дайси? Це світ, де міжнародна система безпеки не просто тріщить по швах, вона розплітається на шматки. Це логіка права сильного. Тут показують інформаційну війну найвищого гатунку просто. Повне відключення світла, кібератаки, емпи, які засліплюють цілі мегаполіси, пропаганда, яка викручена на максимум. Battlefield 4 передбачила не конкретний рік чи прізвище, вона передбачила механіку сучасного ескалаційного божевілля. Світ, де великі держави, по суті, готові спалити цілий регіон суто заради того, щоб, я не знаю, пересунути кордони на карті та показати свою геополітичну велич. Коли ти граєш у BF4 сьогодні саме, не в 2013-му, а сьогодні, ти, звісно, бачиш не просто рівні, ти бачиш логіку поведінки реальних агресивних режимів, які використовують будь-який внутрішній хаос у сусідів, щоб ввести туди свої танки під приводом захисту інтересів. А тепер давайте зануримося в культурний контекст. Чому саме РФ постійно ставала головним або другорядним ворогом у шутерах тієї давньої епохи? Це ж не просто забаганка розробників, мовляв, ой, ну треба ж когось постріляти, давайте візьмемо їх. Ні, чуваки, медіакультура так не працює. Це ж завжди дзеркало реальних страхів суспільства. Після розпаду Союзу західний світ наївно вірив, що історія закінчилася. Настала ера миру, капіталізму та жуйок і миру. Ага, розбіглися. Звісно, що розробники не вірили в це і спочатку вже почали це все припаровувати. Ближче до кінця 2000-х стало очевидно, що реваншизм нікуди не зник. Імперські фантомні болі почали виходити назовні. Розробники ігор, які спілкуються з військовими консультантами, читають аналітичні записки та аналізують риторику Кремля, швидко зрозуміли, що велика військова машина з купою старої радянської техніки та, звісно, новими нафтодоларами – це ідеальний антагоніст для масштабної війни, і, звісно, це буде найкращим показником для саме ігри, в якій потрібно показати масштабну, звісно, війну. Інопланетяни – це нудно, у них немає контексту. Терористи, у них немає важкої артилерії, літаків та флотів для тотальної війни, яку вимагав рушій Frostbite. А ось держава з величезною армією, ядерним арсеналом і, звісно, що прогресуючою уже на той час образою на весь світ – це готовий сценарій, можна просто буквально зліпити з реального життя. І, звісно, DICE просто читали реальність між рядків. Вони бачили, що мілітаристський угар і культ переможців, який роками вирощувався в РФ, рано чи пізно виллється в реальну катастрофу. Ось ми підходимо до найголовнішого. Чому сьогодні, у 2026 році, коли ми вже всі такі дорослі, старі Battlefield викликають зовсім інші емоції. Раніше для нас це була просто голівудська фантазія. Летить ракета в будівлю в Шанхаї, вау, який крутий графон, пофіг. Бігаємо ми по засніжених горах під обстрілом російських сушок, крутий звук, Frostbite клас, просто ідеальний. Що може бути крутіше? На той час, звісно, не було таких просто допилених ідеальних шутерів. І, звісно, що я сприймав це крізь безпечний екран монітора. Це був абстрактний конфлікт у паралельному світі, якого на той час не було і насправді не могло бути. А тепер цей безпечний екран розбився. Коли ти сьогодні чуєш звуковий дизайн Battlefield, це реалістичний свист снарядів, глухі удари артилерії, які DICE, звісно, записували на реальних полігонах. Тебе проймає просто, я не знаю, дрож. Бо багато хто з нас чув ці звуки в реальному житті. Риторика персонажів гри про захист кордонів, запобігання ескалації та, звісно, необхідність рішучих дій, поки навколо руйнуються міста, більше не здається просто текстом, який написав якийсь сценарист у Стокгольмі. Вона звучить як цитати з реальних агресивних звернень політиків. Старі сцени з гри тепер викликають не захоплення графоном, як раніше, а важке відчуття дежав'ю. Ігри перестали бути зоною ескапізму, бо реальність наздогнала і перегнала найгірші постапокаліптичні та мілітарні фантазії розробників шутерів. А це моя улюблена частина. Реакція РФ тоді була дуже-дуже серйозною, тому що коли їх показали в Battlefield агресорами, це був просто шедевр когнітивного дисонансу. Роками на їхніх форумах та оглядах стогнав один і той самий плач. Опять, сраная русофобія. Чому американці, всегда хороші, а ми всегда плохі? За що нас так не люблять західні розробники? Казали тоді вони. Серйозно? Тобто ви роками будуєте державу, яка брязкає зброєю, погрожує перетворити весь світ на радіоактивний попіл, проводить паради з гаслами «можем повторіть», а потім щиро дивуєтеся. А чому це у нас у шведському шутері нас намалювали як агресивну військову силу, яка прагне захопити сусідів? Чому так? А кого їм треба було, намалювати? Я не знаю. Ісландію чи, я не знаю, чи може Нову Зеландію якусь? Це дивовижна сліпота. Вони хотіли, щоб їх боялися, щоб їх сприймали як грізну супердержаву. Але коли грали саме це,
небезпечного, знаєте, такого безжального, жорстокого ворога, вони включили режим ображеної дитини. Це найкращий доказ того, що Battlefield влучила в яблучко. Вона показала сутність імперського міфу. Агресія зовні, але повна нездатність прийняти відповідальність за свій образ у дзеркалі культури. Знаєте, який фінальний висновок ми можемо зробити? Battlefield не була магічним кришталевим шаром. У DICE не працювали відьми чи екстрасенси. Вони просто були розумними людьми. Вони розуміли, що світ, у якому ми живемо, неймовірно крихкий. Що цивілізація сита і задоволена. Це лише тонка плівка над вулканом людської жорстокості, жадібності та, звісно, імперських амбіцій. Вони просто взяли логіку розвитку подій і докрутили її до максимуму за допомогою рушія Frostbite. Вони показали, що мілітаризм, пропаганда та національний егоїзм завжди закінчуються однаково – руйнацією. І найстрашніше в Battlefield 2042 – це навіть не майбутнє, це опис світу, де держави знищили самі себе своїми ж амбіціями, залишивши людей виживати на руїнах. Коли ви наступного разу запустите будь-яку стару частину Battlefield, прислухайтеся, будь ласка, до цих звуків. Подивіться на ці сюжети без чіпсів і без розваг. Бо ігри, які ми вважали просто вечірними прикольними стрілялками, виявилися дійсно дзеркалом нашого майбутнього, яке ми не хотіли помічати. Світ змінюється, звісно, але війна в інтерпретації Battlefield виявилася занадто реалістичною. Тому, бережіть себе і думайте, в що граєте, і в якому світі прокидаєтесь. Напишіть в коментарях, що ви думаєте взагалі про Battlefield, і обов'язково також не забудьте написати в коментарях, що ви, яку наступну гру в цю рубрику мені винести. Буде дуже цікаво почитати. Ну да, мені написали в коментарях про Battlefield, я зробив ролик про Battlefield, тому надіюсь на ваші вподобайки. Побачимось дуже скоро в нових відосах і всім пока-пока.